Згідно із рішенням виконкому міськради, Тернопільський центр профілактичних оглядів декретованих груп населення планують переселити із першого поверху першої поліклініки міста, що на вулиці Острозького, у приміщення третьої міської лікарні, яка на Дружбі. Таким рішенням задоволені не всі. Працівники профілактичного відділення першої поліклініки кажуть, це не на користь ні персоналу, ні пацієнтам. Люди вважають, що переселивши відділ профоглядів, поліклініки як такої уже не буде, а персонал скоротять. Це заперечує влада міста і запевняє, поліклініка працюватиме у штатному режимі. Ніхто не збирається ні закривати, ні переносити, ні ліквідувати першу поліклініку. Вона буде залишатися і працювати в тому ж самому місці, що є. Просто на першому поверсі. Окремий вхід буде зроблений, тому що там дозволяє можливість зробити два входи. Один вхід в поліклініку, один де окремий вхід в центр обслуговування громадян. Існуючи сьогодні там рентген-кабінет, ми змістимо в ліву частину будинку, і він залишиться в цьому ж самому місці, в тій самій будівлі. Тобто там залишиться і поліклініка, і послуги рентген-кабінету. У приміщенні відділу профілактичних оглядів, що на першому поверсі правого крила першої поліклініки міста, має бути центр надання адміністративних послуг Тернопільської міської ради. Серед них – видача дозволів, ліцензій і тому подібне. Таких послуг міськрада нині надає близько 90 видів. Це буде єдине місце, куди будь-який громадянин, який має потребу чи звернення до міської ради, чи має прийти, звернутися без черги для отримання послуг, отримати консультацію, чи здати документи, чи отримати документи. І це унеможливить, забере лишнє ходження людей по чиновниках, по всіх приміщеннях, які сьогодні міська рада має розкидана в 5 різних приміщеннях, все це буде сконцентровано в одному місці. Провели пошук таких об'єктів, які у власності, комунальній власності міста, в центральній частині. Єдине сьогодні є напівпустовуюче приміщення – це хол в приміщенні першої поліклініки. Мова йде виключно про перший поверх. У третій лікарні, каже влада міста, створені повноцінні умови для функціонування відділення профілактичних оглядів, які відповідають усім нормам надання якісних медичних послуг.